Замість нових майданчиків та скверів – пісенні конкурси та фестивалі. Раніше 80% проєктів, що подавали містяни на конкурс «Бюджет участі» у Кам'янському, були інфраструктурні. Люди хотіли, аби в них відремонтували доріжки, облаштували вуличні ігрові зони чи посадили сквер. Однак пандемія все відкоригувала, кажуть у міськраді. І нині переважна більшість ініціатив кам'янчан – це різноманітні творчі зустрічі та фестивалі на світі. У Кам'янському прийшло засідання координаційної ради щодо реалізації міської програми «Бюджет участі». Фінішував перший етап, коли містяни могли подати на розгляд свої ініціативи. Тож присутні обговорили особливості перебігу цьогорічного конкурсу та визначилися зі строками наступних етапів. На «Бюджет участі 2021» заклали 5 мільйонів гривень і вперше виділили 300 тисяч на проєкти, які втілять в загальноосвітніх закладах міста. Реалізовуємо проєкти 2020 року, які були тоді в апрелі-май початі, але закінчені ноябрь-декабрь. Тому часть ріс на них йде у нас. І плюс до 3 мільйонів йде на 21 рік. Учасники подавали проєкти у 4 категоріях – інфраструктура міста, екологія, IT та культура, фізична культура та спорт, і просвіта, і охорона здоров'я. Дуже активно проявила себе молодіжна громада, кажуть у міськраді. А ще дуже змінилася спрямованість поданих кам'янчанами ініціатив. Раніше 80% проєктів, що подавали на конкурс «Бюджет участі», були інфраструктурні. Люди хотіли, аби в них відремонтували доріжки, облаштували вуличні, ігрові чи спорт спортивні майданчики або ж, наприклад, посадили сквер. Однак пандемія все відкоригувала. Дуже багато творчих проєктів цього року, які відрізняються зустрічами. Це молодіжні фестивалі, вулична якась музика, танцювальні фестивалі. І зрозуміло, що люди втомилися сидіти вдома, і вони хочуть зустрічатися, хочуть спілкуватися. І дуже добре, що ці всі наші фестивалі, заходи і так далі, вони відбуватимуться на свіжому повітрі. Загалом цьогоріч кам'янчани подали 79 проєктів, відібрали 66. Ті, що відповідають основним умовам конкурсу. У міськраді кажуть, перелік ініціатив передали на розгляд департаментів, які їх реалізовуватимуть. А остаточний список проєктів, які виставлять на голосування на травневі свята, планують затвердити до кінця квітня. Планується попереднє, що голосування буде 16 днів з 1 травня до 16 травня. Після голосування також координаційна рада проведе засідання, на якому будуть затверджені проєкти, які підуть вже безпосередньо на реалізацію. І ми плануємо вже влітку розпочати реалізацію проєктів цього року. За перебігом конкурсу «Бюджет участі» можна слідкувати на сайті міської ради Кам'янського та на сторінці у Фейсбук. Анна Шостак, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий».